19-річний хмельничанин Володимир навчається в Києво-Могилянській академії на третьому курсі. Каже, у бібліотеці щоденно проводить 6 годин. У мене зараз сесія і взагалі я почав ходити недавно, тому що я дізнався от якраз нещодавно, що от тут якби є постійне світло. І тут виявилось, що тут ще є Wi-Fi і, в принципі, дуже зручно. Обласну бібліотеку для дітей імені Тараса Григоровича Шевченка директорка Валентина Чернус вважає пунктом незламності. Розповідає, чому. У нас є світло, а світло для нас – це зараз дуже велика перемога. У нас є тепло, у нас є інтернет, у нас є Wi-Fi. Можна скористатися усіма електронними ресурсами, як своїми особистими, так і тими, які є у нашій бібліотеці. Тобто електронний каталог, інтерактивні ресурси, скористатися сайтом нашої бібліотеки, скористатися тими ресурсами, які необхідні для роботи, для навчання. За час війни, каже директорка книгозбірні, збільшилася кількість індивідуальних відвідувачів. Користуються батьки, користуються дорослі, користуються ті, хто, можливо, і не знав, що може дати бібліотека в сучасному такому стані. А ще, дякуючи нам, нашому такому міському гіду Ігорю Байдаку, ми приймали десь біля 3000 відвідувачів екскурсії, які він проводив по місту і приводив до нас до бібліотеки. 9 місяців на базі обласної бібліотеки для дітей реалізовується проєкт «Вільна мама», головна мета якого – вивільнення часу у жінок, розповідає координаторка проєкту Вікторія Пархомець. Мами часто не мають цієї можливості сходити в магазин, отримати там пошук квартири, пошук роботи, сходити на співбесіду. Наші заняття в бібліотеці імені Шевченка відбуваються при таких умовах найліпших, мабуть, на сьогоднішній день у місті Хмельницькому, тому що тут світло майже не пропадає, тут завжди тепло, тут є майданчик, який дуже класно орієнтований на дитячий простір такий, плюс книжки, відповідно, плюс персонал. За словами Вікторії, проєкт орієнтований на жінок, які мають статус внутрішньопереміщеної особи. Тут проводяться з дітками заняття протягом 3 годин. Раніше в нас було більш тривалі, 4 години, але зараз зимовий час і трошки ми так, знаєте, переорієнтовуємо періодично наші можливості. Послуга включає в себе заняття з дітьми, ігрова якась практика, плюс у нас є обов'язкове ліплення, вирізання, малювання. 6-річний Нікіта заняття почав відвідувати нещодавно. Говорить, найбільше подобається ліпити з пластилину. Ліплю природу, як тут на коробках. Що ти вже вилюбив, розкажи нам. Цвіток, і щось ліплю я равлико, а щось я ліплю небо. За словами директорки книгозбірні, бібліотека працює з 9 до 18 у будні дні, у неділю з 9 до 17. Валерія Ковальчук, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.